Пропитка ПВХ идет, чтобы в дождь она не намокла, содержимое в середине. Но еще есть плюс подклада для того, чтобы укрепить саму аптечку, чтобы она лучше функционировала. Виготовити якісні аптечки – головне завдання для волонтерів. Закрійниця пані Ірма разом з колегами з початку війни допомагає нашим бійцям. Зараз шиють тактичні аптечки на фронт. Як основу взяли зразки, виготовлені за стандартами НАТО. У нас був образець, ми з нього зняли викройку і тепер рисуємо по ній. От вже скільки, може, там мальчики розказують, може, звели щоту, скільки ми їх вже нашили. Аптечки, тактичні підсумки та пояси тут виготовляють за системою МОЛЄ. Це з'єднання та компонування спорядження між собою. От кармашики такі, туди лікарства ложать, сюди, я не знаю, мабуть, якісь пластинки якісь там з лікарствами. Ось така. І швидкий зброс. Ось це найголовніше, що можна, ось ця система МОЛЄ прикріпляється там на бронік або куди. Швидкий зброс, якщо треба так швидко оказати комусь допомогу. Фурнітуру, тканину для аптечок закуповують представники об'єднання патріотичних громадян або скорочено ОПГ «Червона калина». Благодійники жартують, таке скорочення обрали не випадково. Коли там якийсь то начальник підрозділу висловлює подяку ОПГ «Червона калина», воно як мінімум підіймає бойовий дух. От хлопці чіпляють наші наліпки, там хто на рожки, хто на рюкзаки, хто на автівки. Ну, це їм теж важливо. Частину матеріалів замовляють за кордоном. Себе ж волонтерами не називають. Кажуть, «Червона калина» – це об'єднання друзів, які мають спільну мету. На початку нас було троє, далі долучаються ще багато друзів, які хтось допомагає грошима, хтось допомагає збиранням грошей десь за кордоном. Люди збирають на свої дні народження, відкривають власні збори, щоб відправити нам сюди вже безпосередньо гуманітарку. Над створенням аптечок працює ціла команда майстринь. Пані Лариса робить заготівлю для майбутнього виробу, не упускає жодної деталі. Вот уже готовые молнии, например, да, это все будет собираться. Вот такие вот крышечки для быстрого съема, про которые Ирма говорила. Это одна из сторон, которая еще будет пришиваться карманчики, резиночки. Вот такие вот с этой стороны. Будет еще одна сторона с петелечками. Рідні пані Лариси зараз на фронті, тож з подвійною силою робить все для наближення перемоги та закликає інших доєднуватися та допомагати нашим захисникам. У мене теж там всі служать, і муж, і син. Кстати, «Червона калина» дуже-дуже велике дякую, вони нам допомагають. От у мене син служить, не тільки от такими от речами, які ми шьемо, гораздо серйозні речі допомагали, давали і каску, і бронежилет хороший. Так що, що можемо, то робимо.